Ми розпочинаємо проходження тестів з буклету 2010 року. Під час емоційного збудження частота серцевих скорочень у людини 30 років досягла 112 за хвилину. Зміна якої структури провідної системи серця є причиною збільшення ЧСС? Синоатріальний вузол. Він є водієм ритму першого порядку, знаходиться у лівому передсерді, в правому передсерді, так, і видає потім свої ці всі волокна до атріовентрикулярного, далі почкаріза і так далі. При санітарно-бактеріологічному дослідженні води методом мембранних фільтрів виявлено дві червоні колонії на мембранному фільтрі, середовище ендо, через який пропустили 500 мл дослідженої води. Розрахуйте колі індекс і колі титр дослідженої води. 4 та 250. 254. Я не знаю, як це розраховувати, тому за скриню, але я просто пам'ятаю ці відповіді. Хвора 46 років довгий час страждає на прогресуючу м'язову дистрофію Дюшена, зміни рівня якого фермента крові є діагностичним тестом в даному випадку. Креатин фосфокіназа. Це фермент, який безпосередньо буде завжди взагалі фігурувати, коли там різні дистрофії м'язові, саме креатин фосфокіназа. Дівчинка 10 років часто хворіє на гострі респіраторні інфекції, після яких спостерігаються множинні точкові крововили в місцях тертя одягу. Який гіповітамінос у дівчинки? Це гіповітамінос С. Взагалі, вітамін С, він бере участь у формуванні сполучної тканини, гідроксилюванні проліну і лізину. І якщо порушення, ну і також, якщо гіповітамінос цього вітаміну, то йде зменшення нормальної структури, пошкодження судинної стінки і збільшення її проникності. Сироватки крові людини виділили 5 ізоферментних форм і вивчили їх властивості. Яка властивість доводить, що ізоферментні форми одного і того ж ферменту? Вони мають каталізувати одну і ту ж реакцію. Хворий з вразковою хворобою шлунка приймав антицидний препарат, йому призначили антибіотик, прийшов до висновку несумісність при взаємодії, це вже було у буклеті, начебто 2009 року, на етапі всмоктування порушується всмоктування метицину. При гістологічному дослідженні біоптата перегородки носа хворого, який страждає на отруднене носове дихання, в сльозовиці знайдено грануломатозне запалення із наявністю клітин Мікуліча і бактерій Волковича-Фріша. Ми розглядали це у розборі, точніше, помилок, і розглядали саме ці всі основні гранульоми специфічні, і це є риносклерома. Ну, риносклерома, в принципі, тут також можна і логічно здогадатись, тому що сифіліс, туберкульоз, лепра, для них в основному характерні інші, а рино – це ніс. При аналізі ЕКГ необхідно визначити, що є водієм ритму серця. На підставі вимірювання можна це зробити тривалості інтервалу РР. Ну, чому так? Тому що водій ритму серця, він просто задає різну частоту серцевих скорочень. Так, наприклад, синоатріальний вузол задає там 60-80 норму за хвилину. Тобто це водій першого порядку. Атріовентрикулярний вузол задає там 40-60, ну, максимум, за хвилину. І саме оця інтервал тривалість інтервалу РР, тобто між скороченнями шлуночків, буде визначати, скільки саме частота серцевих скорочень. В ЕКГ саме за цією тривалістю також визначають частоту серцевих скорочень, і тоді можна за цією частотою визначити, який водій ритму. У новонародженого спостерігається деформація мозкового лицевого черепа, мікрофтальмія, деформація вушної раковини, вовча паща, каріотип 13+. 13+, це є синдром Патау. Ми вже також розглядали з вами різні каріотипи у розборі помілок або в інших моїх відео, які я вже минулі відео. Там різні є Клайнфельтера, Едвардса, Дауна, Шишевського, Тернера і так далі. Прозерин при системному введенні підвищує тонус скелетних м'язів. Торадан викликає релаксацію м'язів і послаблює ефекти прозерину. Це не прямий функціональний антагонізм, тому що вони діють на різні процеси. Торадан він більше як наркотичний енергетик, а прозерин – антихолінестеразний препарат. Ми це вже також розглядали. Жінка в період вагітності без контролю лікаря приймала антибіотик. Через деякий час проноси, диспептичні всі явища, зміни слизових оболонок ротової і шлункового тракту. З часом виникла жовтяниця у новонародженого порушення росту кісток. Який препарат? Ну, це, скоріш за все, препарат із групи тетрациклінів доксициклін. Так, ну, взагалі з кістками пов'язані тетрацикліни, побічна дія. Ну, і також у них досить виражена гепатотоксичність, тобто бачимо у жінки жовтяницю, що говорить про різні гепатотоксичні прояви печінки. До кардіологічного відділення доставлений хворий гострий інфаркт міокарда для усунення болявого синдрому нейролептанальгезія. Ну і треба визначити, що дроперидол і фентаніл застосовуються для нейролептанальгезії.
пересаджений серце при фізичному навантаженні збільшилась хвилиною об'єм крові, який катехоламіни. Чому? Тому що пересаджене серце не має симпатичної парасимпатичної інервації. Тривало страждав на бронхоектатичну хворобу, кровохаркання, набріки на обличчі в ділянці попереку, білок дуже знижений, смерть від легеневої кровотечі, нирки збільшені, ущільнені, поверхня розрізу має сальний вигляд. Відзначено відкладання гомогенних еозинофільних мас, які вибірково забалюються конгород і дають метахромазію з метиловим фіолетовим, який патологічний процес має місце в нирках, амілоїдоз. Сальний взагалі оцей весь сальний вигляд, це вже говорить про амілоїдоз. Еозинофільні маси, конгород, ну це метахромазія, також допоміжні такі методи. Людині внутрішньовенно ввели ізотонічний розчин лікарської речовини, і так як він ізотонічний, то будуть в першу чергу волюморецептори, не осморецептори, тому що осмотичний тиск при цьому не зміниться. Ізотонічний – це 0,9% розчин натрію хлориду, і він є рівним осмотичному тиску плазми крові, тому осморецептори ніякі, натрієві рецептори, осморецептори, вони не будуть реагувати. Барорецептори дуги аорти реагують на тиск, а ось саме на волюмо, тобто на об'єм, збільшили об'єм, досить непогано, так півлітру натрію хлориду додали. Отруєння ботулінічним токсином блокує вхід іонів кальцію та нервове закінчення аксонів мотонейронів, небезпечно для життя, бо загрожує так, токсин, іони кальцію. Ну так як блокується вхід іонів кальцію, то це загрожує зупинкою серця. Ага, зупинкою дихання, добре. Бо значить розберемо це. Недбалий студент зустрівся з деканом, концентрація якого гормону адреналіну. У студента після вживання м'яса, консервованого в домашніх умовах, диплопія, порушення мови, параліч дихання. Це чим обумовлені симптоми ботулізму, дією нейротоксину. У клінічно здорових батьків народилась дитина хвора на фенілкетонурію. Це аутосомно спадкове захворювання. Які генотипи батьків? Ну, так як це аутосомно-рецесивне спадкове захворювання, то генотипи мають бути у здорових батьків. Знову ж таки, у здорових батьків. Тобто рецесивний ген, ми знаємо, він проявляється тільки у гомозиготі. Тобто, якщо батьки здорові, то у них є домінантний ген, і вони гетерозиготні, так як вони передали кожен ген фенілкетонурії рецесивний, і він проявився у дитини. Тому гетерозигота АА обидва. У хворого госпіталізовано до хірургічної клініки з підозрою на сепсис, який матеріал для дослідження необхідно взяти і яке середовище його слід засіяти. Ну, на сепсис беруть кров і сіють на цукровий бульйон. У хворого діагностовано діабетичну кому, концентрація цукру в крові 18-44, який препарат необхідно призначений хворому. Інсулін короткої дії. Саме цими інсулінами будуть швидко знижувати рівень цукру. Людина захворіла на пелагру. При опитуванні відомо, що впродовж тривалого часу харчувалася переважно кукурудзою. Недостатність якої речовини? Триптофан. У кукурудзі його мало. До клініки надійшов хворий зі скаргами на біль у правій підреберній ділянці, блювання з кров'ю. При дослідженні встановлено збільшення печінки, розширення підшкірних вен передньої стінки живота. Якій судині утворено кровотік? У ворітній вени, яка буде нести кров від шлунково-кишкового тракту до печінки, а так як в печінці розвивається цироз і порушується мікроструктура взагалі гепатоцитів, то капілярний обмін у печінці також порушується, виникає застій і відбувається портальна гіпертензія. Портальна від вена порта, ворітна вена. До лабораторії направлено матеріал біловатого нашарування зі слизових оболонок ротової порожнини. Зроблено на середовищі сабуру ріст сметаноподібних колоній. Виявила бруньковані нитки, до збудників якої інфекції відносять ці захворювання – мікози. Мікози – це хвороби грибкової етіології. А брунькування говорить безпосередньо про грибкову етіологію, ну, особливо про кандіду. Молочницю, так звану. У хворого, який проходить курс лікувального голодування, нормальний рівень глюкози в крові підтримується головним чином за рахунок глюконеогенезу, з якої амінокислоти в печінці найбільше воно активно синтезується. З аланіну. Аланін – це глюкогенна амінокислота. Оглядаючи дитини 6 років, лікар помітив на глоткових мигдаликах сірувату плівку, при спробі видалення помірна кровотеча. Бактерії булавоподібної форми, які симптоми можуть виникнути у дитини найближчі дні, якщо не буде проведено специфічне лікування. Це є дифтерія, бактерії булавоподібної форми і також цірувата плівка, яка дуже погано відходить і спричинює кровотечу. Це дифтерія, а дифтерія, якщо її не лікувати, може призвести до токсичних уражень серцевого м'яза, печінки і нирок. Звернувся до лікаря зі скаргою на біль в суглобах, який посилюється напередодні зміни погоди. Виявлено підвищення концентрації сечової кислоти, посилений розпад якої речовини є найбільш вірогідним. Це є АМФ. Чому? Тому що сечова кислота говорить про подагру. А подагра – це безпосередньо порушення різних процесів, саме катаболізму пуринів, пуринових нуклеотидів.
апуринові нуклеотиди, до них відносяться аденін і гуанін. Гуанін. Отже, тут немає не ГМФ, а є тільки АМФ, УМФ, УТФ, СМТ і так далі, вони не підходять. Чоловік надійшов до неврологічного відділення з діагнозом постінсультний синдром. Який препарат доцільно призначити для прискорення одужання? Так, постінсультний синдром, іпротропіопромід, галантаміну гідрохлорид, діпіроксим, галантаміну – це анолептик, діпіроксим, ізонітрозин, ацеклідин. Діпіроксим, галантаміну, гідрохлорид, добре. Подивимось. Напевне, тому що це анолептик, який буде стимулювати дихання. Добре. Після парентерального введення препарату у пацієнта коматозний стан, спостерігається чи не стокця дихання, зіниці різко звужені, колінний рефлекс збережений. Який препарат міг спричинити отруєння? Морфін. Дихання чи не стокса, різко звужені зіниці – це є отруєння морфіном. Дитина 3 років надійшла до клініки з діагнозом отит. Є вірогідність розповсюдження гною із барабанної порожнини через задню стінку. Куди найімовірніше він потрапить? У соскоподібну печеру. Задня стінка безпосередньо з соскоподібним відростком межує. У медико-генетичній консультації при обстеженні хворого в крові була виявлені нейтрофільні лейкоцити з барабанною, однією барабанною паличкою. Який синдром? Так як це ось такий синдром, ось такий генотип, чому ось такий? Тому що 2Х дають одну паличку, таку барабанну паличку. То можна позначити, а це двусом'є XXY, це є начебто синдром Клейнфельтера або Шишевського-Тейнера. Ой, я вже забула знову. Так, синдром Клейнфельтера. Шишевського-Тейнера, коли начебто X0, щось таке. Після травми передньої поверхні верхньої третини передпліччя хворого утруднена пронація, послаблення долонного згинання кисті і порушення чутливості шкіри першого 3 пальців на долоні, який нерв пошкоджено. Так, ну це не радіаліс, тому що радіаліс, променевий нерв, іде по задній частині, а ось долонну поверхню іннервує медіанус. Ульнаріс буде іннервувати 4-5 пальці медіально, так, іти до 4-5 пальця, а ось ці перший, другий, третій буде медіанусом. До лікарні доставлена дитина з уповільненим розумовим фізичним розвитком, страждає блювання після прийому їжі, фенілпіровиноградна кислота, який обмін порушено. Обмін амінокислот. Фенілпіровиноградна кислота – це метаболіт фенілаланіну, амінокислоти. Під час патронажу лікар виявив у дитини симетричну шорсткість щік, діарею, порушення нервової діяльності, нестача яких факторів є причиною такого стану. Це є нікотинова кислота? Ні. Нестача яких факторів? А, ну так. Так, нікотинова кислота і триптофан. Шорсткість щік – це говорить про пелагру, а пелагра – це порушення, нестача триптофану, як ми пам'ятаємо, там нестача в кукурузі також вже було це. Плюс нікотинова кислота – це вітамін В6 начебто. Ось, ну, коротше, так. Загинув при спробі підйому вантажу. Розвинувся калаптоїдний стан, на аутопсії розрив обширної аневризми грудного відділу аорти. За життя на вісцеральний сифіліс страждав, який процес обумовив зменшення міцності стінки. Зникнення, так, зміни інтими за типом шагренової шкіри, новоутворення судин, ну, сифіліс, начебто, спричинує зникнення колагенових вуз еластичних. Добре, значить, ми поговоримо про сифіліс. На міастенію після призначення прозерину, нудота, діарея, посмикування м'язів язика, скелетних м'язів. Чим можна усунути інтоксикацію? Прозерин атропіном сульфатом, тому що прозерин – це антихолінестеразний, атропін – це М-холіноблокатор. У хворого з типовою клінічною картиною дизентерія наслідок раннього застосування антибіотиків під час бактеріологічного дослідження випорожнень шигели не виявлені. Титр антишигельозних антитіл у парних сироватках підвищився в 4 рази. Про що це свідчить? Типова клінічна картина дизентерії, раннє застосування антибіотиків. Ну що, скоріш за все, підтверджує діагноз дизентерії. Тому що антибіотики, внаслідок того, що раннє застосування антибіотиків, то в сироватці антишигельозних антитіл у парних сироватках підвищилось, а ось у випорожненнях шигели не виявлені, тому що вони вже просто внаслідок призначення антибіотиків вони просто загинули. А антитіла вже нам сказали, що все ж таки є дизентерія. Чоловік помер від гострого інфекційного захворювання, супроводжувалось гарячкою, жовтяницею, геморагічною висипкою на шкірі, слизових оболонках, гострою нирковою недостатністю. Тканини виявлені з вивисті бактерій, які мають вигляд букв С і С англійської, тобто це лептоспіри.
Хворіє на дифузний токсичний зоб, була проведена операція резекції щитовидної залози. Під час операції відсутність апетиту, диспепсія, підвищення нервового м'язу, збудливість. Маса не збільшилась, температура тіла в нормі. Чим обумовлений цей стан? Резекція щитовидної залози може призвести до порушення ураження паращитовидних залоз, а вони, в свою чергу, будуть знижувати, таким чином буде знижений синтез парадгормону, який відповідає за парад кальцію в крові, тобто збільшує рівень кальцію в крові, і тому буде зниження кальцію в крові. А гіпокальцемія саме і супроводжується підвищеною нервово-м'язовою збудливістю, там різними судомами і так далі. Отже, це зниження продукції парадгормону. У хворого з дихальною недостатністю pH 7.35, визначення вуглекислого газу, наявність гіперкапнії. При дослідженні pH сечі відзначається підвищення її кислотності. Яка форма порушення? Так як гіперкапнія, тобто збільшення вуглекислого газу, веде до збільшення утворення карбонатної кислоти і зміщення pH крові у кислий бік. В нормі pH крові 7.4. А так як вона менше стала, то це кислий бік. І тому це буде ацидоз газовий. І так як в pH сечі відзначається підвищення її кислотності, то він є компенсованим, скоріш за все, виводиться ця кислота. Так. Чоловіку з вирусковою хворобою 12-палої кішки, лікар після кішки курсу терапії пропонує вживання соків з капусти, картоплі, це вітамін У. Виявлено високий вміст всіх амінокислот аліфатичного ряду. При цьому відмічена найбільш висока екскреція цистину і цистеїну. Окрім того, УЗД нейрок показала наявність каменів в них, яка патологія вірогідна. Високий вміст амінокислот аліфатичного ряду, цистин, цистеїн – це є цистинурія. У дитини правобічна нижньодольова пневмонія. При посіві харкотиня збудник захворювання стійкий до пеніциліну, але чутливий до макролідів. Який препарат із групи макролідів? Ампіцилін, гентаміцин, азитроміцин. Азитроміцин, так, з групи макролідів. У дитини запідозрили запалення дивертикула Меккеля. Яка це кишка, ревізія якої ділянка необхідна, щоб знайти дивертикул? Це 20 см клубової кишки від грубого кута. Або 1 метр. 1 метр від місця впадіння її у товсту кишку клубової кишки. Запам'ятаємо, що не 20 см, а 1 метр. Як ми можемо асоціювати собі це? Дивертикуль Меккеля. Дивертикул. Ну, одиниця – це досить, напевне, гарна цифра для асоціації з дивертикулом, тому що дивертикул у нас один. Ми знаємо, що дивертикул Меккеля розташований у клубовій кишці. Клубова кишка – Мек-клуб. Меккель пішов в клуб. І клубова кишка – це дивертикул у нас один, тому один метр клубової кишки від місця падіння її в товсту кишку. Чоловік 44 років з інфарктом помер від лівошлуночкової недостатності, набрік легень, дрібнокраплинні крововиливи, дистрофічні некробіотичні зміни епітелію проксимальних канальців нирок, в печінці центролобулярні крововиливи, осередку некрозу. Це є гостре загальне венозне повнокров'я. У хворого гнійне запалення клиноподібної пазухи, в яку частину витікає гній? Міатус назі суперіор. До стаціонару надійшов хворий з діагнозом виразкова хвороба 12-палої кишки в фазі загострення, виразка цибулина 12-палої кишки. Аналіз шлункового соку показав підвищення секреторної кислотоутворювальної функції шлунка. Препарат, який знижує секреторну функцію залози за рахунок блокади H2 рецепторів, це є документацин, фомотидин, метацин начебто. Ні, фомотидин. Добре, трохи з фармакологією. У хворого 30 років з гострим запаленням підшлункової залози виявлено порушення порожненого травлення білків. Це пов'язано з синтезом і виділенням такого ферменту. Порушення підшлункової залози. Чого я так швидко хочу відповісти? Так, це трипсин, тому що підшлункова залоза, а пепсин у нас у шлунку. Треба дуже гарно читати. Питання. Тривалий час вводили високі дози гідрокортизону, настала атрофія однієї з зон кори наднирників. Яка це зона? Ми це розбирали. У питаннях, точніше, розбору помилок 2009 року, це є пучкова зона. Ми там собі робили асоціацію, що пучки, що клубочки спочатку йдуть, потім пучки, а потім сітка. Пучки – це сіль, тобто натрій, ми додаємо одразу, а це є альдостерон, який його, ми додаємо соль в натрій, в соль, а потім йде глюкоза. Глюкоза, це вже глюкокортикоїди, різні там кортизони і так далі. І січаста, це вже андрогени.
скаржиться на постійний біль в ділянці серця, задишку під час рухів, загально слабкі, шкіра бліда, холодна, акреціоноз, пульс, тахікардія, артеріальний тиск знижений. Межа серця зміщена на 2 см вліво. Перший тон над верхівкою серця послаблений, систолічний шум над верхівкою, недостатність мітрального клапана. Чим обумовлено порушення кровообігу? Перевантаження міокарда збільшеним об'ємом крові. Чому? Тому що при недостатності різних клапанів, ми це вже розбирали, відбувається регургітація при систолі, наприклад, лівого шлуночку, регургітація його у ліве передсердя, і задишка відбувається внаслідок того, що у легеневому колі кровообігу застій крові відбувається. Ну і об'єм підвищений, ось тут завжди є навантаження, об'єм міокарда. У потерпілого в аварії спостерігається кровотеча м'яких тканин попереду від кута нижньої щелепи. Яку судину перев'язати для зупинки кровотечі? Кут нижньої щелепи, синя артерія, альвеоляріс інферіор, каротікус інтерна, темпораліс суперфіціаліс, ні, фаціаліс лінгваліс, від кута нижньої щелепи попереду. Артерія фаціаліс. При мікроскопії зі скріби з язика, забарвленого за грамом, знайдено овальні круглі темнофіолетового кольору ланцюжки клітин, які бронькуються. Ми вже говорили про те, що бронькується кандидоз. В препараті представлений порожнистий орган, слизова вкрита дворядним війковим епітелієм, який переходить в однорядний. М'язова добре розвинена по відношенню до товщини хряща і залоз немає. Це є точно якась дихальна структура, тому що війковий епітелій має війки, які мають різний пил там виводити із дихальної системи. Тому це точно не сечовий міхур. Трахея – ні, в ній є хрящ. Гортань – також ні. Середній бронх – в ньому також є хрящ. А ось дрібний бронх – в ньому вже немає хряща, і в нього досить розвинена м'язова оболонка. Основна маса азоту в організму виводиться у вигляді сечовини, зниження активності якого ферменту в печінці призводить до гальмування синтезу сечовини і нагромадження в тканинах амоніаку. Це є аспартат карбамаїл, фосфат синтетаза, аспартат амінотрансфераза, ураза, амілаза, пепсин. Пепсин точно ні, карбамаїл, фосфат синтетаза. І страждає на колагеноз, збільшення вмісту якого метаболіту встановлено у сечі, оксипролін. Копрологічне дослідження, кал знебарвлений, в ньому знайдені краплі нейтрального жиру, тобто це процеси надходження жовчі до кишечнику порушені. Наступні клінічні прояви – шкірні покриви рожеві, теплі, сухі. Частота тахікардія, збільшення гіперпноя, температура збільшена, яке співвідношення процесів утворення і віддачі тепла в описаному періоді лихоманки. Якщо шкірні покриви рожеві, теплі, але на дотик також сухі, це все говорить про те, що теплопродукція буде дорівнювати тепловіддачі. Якщо б теплопродукція була збільшена, а тепловіддача знижена, то були б все ж таки холодні кінцівки, акреціоноз і так далі. Якщо б була теплопродукція, тут все зрозуміло, в принципі, я думаю. Надійшов до стаціонару з загостренням хронічного тонзиліту. Скаржиться на слабкість, задуху при фізичному навантаженні, температура субфебрильна, тахікардія, ритм синусовий, інтервал ПКЮ подовжений, яка аритмія у хворого. Це передсердно-шлуночкова блокада, тобто атріовентрикулярна блокада, тому що інтервал ПКЮ подовжений. І можемо знову ж таки намалювати. П – це збудження передсердь, а атріовентрикулярний вузол, потім іде атріовентрикулярна затримка, це безпосередньо від П до Q до збудження шлуночків. І коли цей інтервал збільшується, то відбувається блокада атріовентрикулярна, тобто передсердна шлуночкова. Отже, інтервал ПКЮ подовжений, взагалі першого ступеню блокада не має визначатись. Добре. Тоді першого ступеню. Далі. Секреція яких гормонів гіпофізу гальмується після прийому оральних контрацептивів, які містять статеві гормони? Це будуть гонадотропні гормони гальмуватись за механізмом зворотного зв'язку. У хворого на гіпертонічну хворобу високий рівень реніну в крові, якому з засобів віддати перевагу. Ренін, він збільшує, точніше, він розпочиняє так звану ренін-ангіотензинову систему, де кінечний продукт, ангіотензин-2, буде звужувати судини безпосередньо і так далі. Тобто ренін-ангіотензинова система, потрібно заблокувати ангіотензин, рецептори ангіотензину, тобто або ж заблокувати рецептори ангіотензину, або ж заблокувати ангіотензин-перетворювальний фермент, який буде перетворювати ангіотензин-1 в ангіотензин-2.
І для того, щоб заблокувати АПФ, є така спеціальна група препаратів-блокаторів АПФ, які закінчуються, в основному їх назва закінчується на прил. Тут є такий один препарат лізиноприл. При гістологічному дослідженні нирки в кірковій речовини визначається каналець, виставлений одношаровим кубічним облямівчастим епітелієм цитоплазми забарвленого оксифільно, який сегмент нефрону у препараті. Це кіркова речовина, тут є каналець, який виставлений одношаровим кубічним облямівчастим епітелієм. Проксимальний звивистий каналець. Ураження вірусу ВІЛ Т-лімфоцитом. При цьому фермент зворотня транскриптаза каталізує синтез. Ми вже це розбирали, що вірус заходить, вірус імунодефіциту людини заходить в клітину і вивільняє свій РНК, вірусний РНК. Але йому потрібно будуватись якось у ДНК людини, клітини людини. І для того, щоб йому вбудуватись туди, йому перетворити потрібно свій РНК на ДНК. Тобто зворотня транскриптаза, вона буде зумовлювати синтез вірусної ДНК, вірусної ДНК на матриці вірусної РНК. У людина зробила максимально глибокий видих. Як називається об'єм повітря, знаходиться в її легенях після цього. Якщо це максимально глибокий видих, то це є залишковий об'єм. Якщо б це був просто видих, то це було б функціональна залишкова ємність легень. Ну, ємність вдиху і інший такий резервний об'єм видиху – це інше. Так. Внаслідок активації іонних каналів зовнішньої мембрани збудливої клітини значно збільшився її потенціал спокою. Які канали активовані? Калієві канали. Чому? Тому що збільшився, потрібно зрозуміти, що збільшився потенціал спокою. Не відбувся там деполяризація і так далі. Тобто, збільшення потенціалу спокою – це дорівнює гіперполяризація. Тобто, коли з мінус 85 став, наприклад, мінус 95. А це відбувається тільки, коли збільшується ще більше потік калію в клітину. Коли йде потік натрію, то навпаки відбувається зменшення потенціалу спокою, і він переходить у потенціал дії, тобто мінус стає плюсом. Хворому з кардіогенним шоком, гіпотензією, ядухою, набріками ввели неглікозидний кардіотонік. Який препарат? Добутамін. Ну, неглікозидний – це є добутамін. І це кардіотонік. Після травми хворий не може розігнути руку в ліктьовому суглобі, порушення функції якого м'яза порушено. Розігнути руку – це мускулюс тріцепс, брахії. Під час гістологічного дослідження стулок мітрального клапана було встановлено, що ендотеліальні клітини вогнищево десквамовані. На поверхні – дрібні тромботичні нашарування. Сполучна тканина, стулки з явищами мукоїдного набухання, з ділянками склерозу і васкуляризації, який це вид клапанного ендокардиту. Десквамовані вогнищево, тому це говорить, що у неї є виразки. Нашарування про поліпи, так звані, тобто це поліповисновиразковий. Нєт. У збільшеному шийному лімфатичному вузлі дівчинки 14 років мікроскопічно встановлена тканина будова вузла порушена, лімфоїдні фолікули відсутні, ділянки склерозу, некрозу, клітинний склад поліморфний, лімфоцити, атипові клітини великих розмірів, тобто клітини Березовського Штернберга, і одноятерні клітини великих розмірів, це є лімфогрануламатоз. Перераховані сечогінні засоби не буде діуретичного ефекту із хворобою Адісона проявляти. Спіронолактон. Спіронолактон – це є антагоніст альдостерону. А хвороба Адісона – це недостатність корень наднирників. І тоді у цього пацієнта при хворобі Адісона не буде вироблятись альдостерон. Тобто не буде взагалі що антагоністувати, можна сказати. Тому спіронолактон в цьому випадку не буде діяти. Розтин чоловіка, після поранення виникло тривале нагноєння рани, помер при інтоксикації, знайдено загальне виснаження, зневоднення, бура атрофія печінки, міокарду, селезінки. Це говорить про хроніосепсис, ці всі бурі атрофії, амілоїдози, нагноєння тривале. Чинить згубний вплив на еритроцитарні форми малярійних плазмодів, дизентерійну амебу, для лікування і профілактики малярії, лікування амібіазу і колагенозів. Хінгамін або хінін. Хінгамін! Хінгамін, ну добре.
Збільшення концентрації пірувату, значна кількість його екскретується з сечею, який є вітаміноз у хворого В1. Взагалі про метаболізм пірувату, його саме тіамін, тіамін пиридоксальфосфат, там відбувається кофактор і так далі. І якщо збільшення концентрації пірувату, то це В1. Дитина страждає на ідіосинкразію лікарської речовини, чим замовлена ця реакція? Ідіосинкразія – це взагалі такий спадково обумовлена ензимопатія, внаслідок якої фермент, наприклад, який приймає участь у метаболізмі цього лікарського засобу, він порушений, там якась там іде геномна, наприклад, мутація, порушення і недостатність цього ферменту, і метаболізм лікарського засобу просто не відбувається так, як він має бути. Тобто він порушується. Тому ідіосинкразія – це безпосередньо така ось чутливість індивідуальна у таких пацієнтів, пов'язана зі спадковою ензимопатією. У одного батьків запідозрили носійство рецесивного гена фенілкетонурії, який ризик у дитини цієї сім'ї хворої на фетинколіт. Одного з батьків носійство рецесивного гена. Ну, знову ж таки, один з батьків лише носій, а значить інший батько не носій, інша людина там не носій. Тому при щепленні їх відбудеться ось таке і два ось таких. Тобто завжди буде домінанта перекривати рецесивну, і хворий на фенілкетонурію у них не народиться. Паталоногоанатом побачив гостре серозно-геморагічне запалення і ділянку некрозу. Захворювання з появи невеликої червоної плями, утворився міхур з серозно-геморагічною рідиною, згодом стала чорною. Який діагноз? Сибірковий карбункул. Ну, саме ось так запам'ятаємо, що невеличка пляма, потім міхур, а потім вже некроз. І чорне, все чорне, це говорить про сибірку. А там, або там вишневий колір, або там, ну, таке оце. В легенях пацієнта, який протягом 9 років працював шліфувальником каменю, дрібні щільні вузлики зі сполучної тканини, силікоз. Тривалість інтервалу ПКЮ на ЕКГ перевищує норму при нормальній тривалості зубця П. Це може, знову ж таки, бути зменшення швидкості проведення атріовентрикулярним вузлом, ми це вже з вами розбирали. Впродовж 3 місяців схуд, вміст глюкози 50 мм на літр. Ого, розвинулась кома. Яка кома? Ну, знову ж таки, ми це розбирали у буклеті минулого року. Це є гіперосмолярна кома. Тобто, дуже велике значення глюкози, яка дуже сильно збільшена осмотичний тиск крові. А це вже погано. Ой. Який шлях віддачі тепла тілом робітників парникового господарства є найефективнішим при температурі 36 градусів і відносній вологості 70 випаровування рідини? Землетрус перебував під завалом. Після звільнення у нього встановлений синдром тривалого розчавлення, яке ускладнення вірогідне, гостра ниркова недостатність. Коли всі токсини, які після цього розчавлення, а розчавлення – це травматизація дуже висока, білки руйнуються в клітинах, і ці токсини після того, як заберуть цю важкість з кінцівкою, всі токсини попруть до нирок і спричинюють гостру ниркову недостатність, а нирки – це основний орган також детоксикації. У ліквідатора і екскреції цих токсинів. У ліквідатора після АС гостра променева хвороба, геморагічний синдром. Яке значення? Тромбоцитопенія. Для лікування жовтяниць призначення барбітуратів, які індукують синтез УДФ-глюкуронілтрансферази. Лікувальний ефект зумовлений утворенням прямого білірубіну. УДФ-глюкуронілтрансфераза – це фермент, який утворює із непрямого або вільного білірубіну, який є токсичним, зв'язаний або прямий, або там кон'югований білірубін, який вже не настільки токсичний, і він вже має виводитись із жовчу. До лікарні потрапив чоловік, який втратив зір на одне око. За анамнезу хворий часто вживав недостатньо просмажений шашлик. Діагноз – цистіциркоз. Який гельмін – збудником цього захворювання? Це є трихоцефалюс теніасоліум. Ясно. До лікарні після автокатастрофи юнак 18 років. Травми тканин в ділянці медіального кута ока. Тут будуть анастомозувати артерія каротіс екстерна і інтерна. Довгий час страждав на атеросклероз церебральних судин. На аутопсії в правій тім'яно-скроєновій ділянці вогнище неправильної форми, млявої консистенції і сірого кольору. Яка причина? Це є ішемічний інфаркт головного мозку. І причина – це
так як це тім'яно-скронова ділянка, це ділянка, це тромбоз, і де воно право, так? Це тромбоз правої середньої мозкової артерії, яка і буде кровопостачати цю ділянку. Розтин трупа, злоякісна пухлина шлунка, ракова інтоксикація, задньо-нижні відділи в щільні сіро-червоного кольору, осередки над поверхньою розрізу. Ексудат, в якому багато нейтрофілів, це гостра гнійна бронхопневмонія, це вже було в минулому році. З приводу каменів жовчних ходів хірург знайти загальну печінкову протоку, між листками якої печінкова 12-палої зв'язки. Під час розтину тіла померлої дитини, 1,5 роки, виявлені геморагічний визив, помірна гіперемія, напряг, дрібні крововиливи, зміни в міокарді, некротичний нефроз, масивні крововиливи в наднирники, це менінгококова інфекція вже був у минулому році. Офтальмологічне відділення лікарні, скарги погіршення зору, наявність пухлини мозку, ділянка зорового тракту. При цьому спостерігається випадіння поля зору У. Можемо побачити, що медіальні частини по зоровому нерву йдуть і латеральні. Медіальні, вони перехрещуються, а латеральні йдуть по тим же, яким йшли. Тобто у лівому зоровому тракті, наприклад, ось лівий, так, зоровий тракт, буде медіальна частина правого кута і латеральна частина, так, лівого. Отже, це буде лівий половинний сітківки обох очей. Знову, давайте ще раз намалюємо. Ой, ока. Праве, ліва частина сітківки, права і ліва частина сітківки. Медіальні у нас перехрещуються, а латеральні йдуть ось так, в зоровий тракт. Тепер ось це у нас лівий тракт. Від латерального у нас йде від лівого ока ліва частина сітківки, так? І так само йде від правого ока ліва частина, ну або там медіальна частина сітківки в цей тракт. А ось в правий тракт навпаки йде, наприклад, права частина цієї сітківки правого ока і права частина цього. Ну, якось так. У хворого на ішемічну хворобу визначається гіпертрофія міокарда, тахікардія, зниження хвилинного об'єму крові. Який механізм ушкодження кардіоміоцитів? Це є втрата кальцію, пошкодження специфічних мембранних насосів. У хворого на жовтяницю у крові підвищений вміст прямого білірубіну і жовчних кислот. Все ще відсутній стеркобілінген. Підвищений вміст прямого білірубіну і жовчних кислот. І відсутній сечі стеркобілінген. Тут я знову натупила, і тут потрібно написати, точніше обрати, механічну, тобто обтураційну жовтяницю. Чому? Тому що прямий білірубін також характерний для, окрім паренхематозної, для цієї жовтяниці, і плюс відсутній стеркобілінген у сечі. Проводиться вивчення максимально спіралізованих хромосом каріотипу людини. При цьому процес поділу клітини припинили на стадії. Максимально спіралізовані – це є метафаза, коли вони вистраюються на екваторі клітини. У людини вимірюють енерговитрати, наче серце, лежачи в умовах фізичного, психічного спокою, температура комфорту. Який час – найбільші енерговитрати? Це є 17-18 години вечора, коли людина найбільше витрачає енергію. Енерговитрати методом непрямої калеметрії, знову ж таки, споживається 1000 мл кисню, виділяється 800 вуглекислого газу. Який дихальний коефіцієнт? 1000 мл дихальний коефіцієнт. 0,8. Це потрібно 800 поділити на 1000. Тобто, скільки виділяється вуглекислого газу, СО2, виділене, поділити на споживаючий кисень спожити. Це є дихальний коефіцієнт. Тварині ввели розчин хлориду натрію, зменшення реабсорбції іонів натрію в канальцях нирок, тобто зменшення секреції альдостерону, який в нормі і відповідає за цю реабсорбцію. Діагностовано алкаптонурію, який фермент, дефект якої патології? Це гомогентензивної кислоти, оксидаза гомогентензивної кислоти при алкаптонурії. Хронічне передозування глюкокортикоїдів, гіпергликемія, назвіть процес вуглеводного обміну, за рахунок якого збільшується концентрація глюкози в плазмі крові. Глюконеогенез. Глюкокортикоїди стимулюють глюконеогенез в печінці.
обмеження довільних рухів в лівих кінцівках, тонус у лівій нозі і руці і нозі підвищений, за спастичним типом, посилені рефлекси, виявляються патологічні рефлекси, які механізм до розвитку м'язової гіпертонії і гіперрефлексії. Це говорить, гіпертонія і гіперрефлексія говорить про центральний тип паралічу, коли порушені безпосередньо центри у мозку. А це, в свою чергу, зменшує несхідні гальмівні впливи на спинний мозок. І таким чином зменшуються несхідні гальмівні впливи і відбувається активація взагалі мотонейронів спинного мозку. Але основна причина, знову ж таки, зменшення несхідних гальмівних впливів. Виконування вправ на колоді. Гімнастка втратила рівновагу, впала. Збудження перш за все яких рецепторів, рефлекси, які забезпечать відновлення. Отолітові вестибулорецептори, які будуть реагувати на те, що вона впала, і вона має спочатку встати, а за це реагують, відповідають ці рецептори. Так, CD4 або Т-хелпери, ВІЛ, можуть уражатись, точніше, і уражаються. В анотації містить антигени збудника черевного типу, асербовані на стабілізованих еритроцитах Бадрана, якою метою препарат цей використовують. З метою гемаглютинації реакції, непрямої гемаглютинації. При обстеженні вагітної жінки в резус негативної крові знайдено високий рівень антиеритроцитарних антитіл, для зниження якого підшито шкірний клапоть її резус позитивного чоловіка. Через 2 тижні відторгнувся. Знайдено порушення кровообігу, набряк, клітинна інфільтрація лімфоцитами. Це є трансплантаційний імунітет. Дівчина з метою суїциду прийняла велику дозу фенобарбіталу. Після прибуття швидкої промив шлинок, ввів бемегрид і розчин гідрокарбонату натрію. З якою метою натрій гідрокарбонат? Для підвищення ниркової екскреції фенобарбіталу. Стоматолог під час огляду порожнини на межі середньої і задньої третини язика спинки. Це вже було папілля валяте. Ми це розбирали у роботі над помилками 2009 року. Вміст білку знижений в плазмі, як впливає на транскапілярний обмін, також це вже було, збільшується фільтрація, але знижується реабсорбція. У людини звужені зіниці, чим це зумовлено? Зростанням тонусу парасимпатичних центрів. У чоловіка на шкірі визначалась темна пляма, яка вибухала і не спричиняла турбот. Вона збільшилась, з'явився біль, чорно-коричневий, пальпуватись вузлик, веретеноподібні поліморфні з численними мітозами, пігмент булього кольору, меланома. Пілороспазм, блювання, повторювалось, так, це є видільний або метаболічний, в основному видільний, так, алкалоз. Знову ж таки, це вже я повторювати не хочу, дуже багато цих тестів було минулого відео. Має паличкоподібне ядро, веретеноподібну форму клітинна. В цитоплазмі велика кількість мікрофіламентів, які містять десмін, з якої тканини зроблено зріз. Тобто можна намалювати веретеноподібна форма у цієї клітини, паличкоподібне ядро, в цитоплазмі проміжні мікрофіламенти, містять десмін. Це м'ясо, начебто, або ж сполучно. М'язова! Так, це м'язова. Чогось я трохи затупила. Це м'язова. Не хочу скринити, але зрозуміло, що мікрофіламенти, веретеноподібна форма, це все м'язова. Важкоатлет при підйомі штанги розрив грудної лімфатичної протоки. Де? Це ділянка аортального отвору діафрагми. Хворіє на остеохондроз, різкий біль в плечовому суглобі посилювався при відведенні плеча. Ураження якого нерва може бути причиною цих симптомів? Паховий нерв. На рентгенограмі нирок при піелографії ниркова миска, в яку безпосередньо впадали малі чашечки, а великі відсутні. Це ембріональна форма нирки. У хворих внаслідок запалення порушена ендокринна функція фолікулярних клітин фолікулів і яєчника, синтез яких гормонів пригнічений. Естрогени. Вони, фолікулярні клітини фолікулів і яєчника, синтезують естрогени. Так, ми тут бачимо так звану ключове слово мішенеподібні еритроцити, що характерно для таласемії. Інфаркт міокарда, комплексна терапія, гепарин. Протамінусульфат – це антидот гепарину. Поліурія, полідипсія, не виявлено розладів вуглеводного обміну, тобто це порушення нейрогіпофізу. Взагалі-то вазопресинний окситоцин, він в основному, якось тут дурний тест, тому що вазопресин тут буде порушений, взагалі зниження вазопресину, антидіуретичного гормону, який якби зменшує кількість виділення сечі,
і при його зниженні буде логічно, що буде там полідипсія і поліурія, тобто збільшення виділення сечі. Ось, і взагалі вазопресин буде синтезуватись гіпоталамусом, але зберігатись у задній долі гіпофізу, тобто у нейрогіпофізі. Ну, тут немає гіпоталамуса, тому вибираємо нейрогіпофіз, хоча виробляється то він в іншому місці. Групова належність крові. Кров резус не позитивна, реакція аглютинації не викликала стандартні сироватки першої, другої, третьої групи. Дослідження кров належить, не викликали. Аглютинацію – це перша група крові, альфа-бета, яка не має цих самих антигенів на еритроцитах, а має тільки аглютиніни у плазмі альфа і бета. Під час медичного огляду при пальпації в молочній залозі щільний інкапсульований вузол 1 см. Результат дослідження – розростання сполучної тканини, залозисті елементи – це є фіброаденома. І сполучна тканина – це фіброаденома, це залозисті. Захворювання на системний червоний вовчак, дифузне ураження нирок, масивні набряки і виражена протеінурія. Найбільш причина протеінурії у пацієнта – це аутоімунне ушкодження нирок. Червоний вовчак – це аутоімунна хвороба. Студент на екзамені не зміг вірно відповісти на питання екзамінаційного балету, почервоніння шкіри, відчуття жару, невпевненість, який вид артеріальної гіпермії. Нейротонічна. Чому? Тому що тут активується симпатоадреналова система, тобто вона приходить в тонус, це нейротонічна. Якщо б це була нейропаралітична, була б, наприклад, перерізка якихось, наприклад, симпатичних вузлів. І тоді б це був би параліч певної частини нервової системи, і внаслідок переважання, там, наприклад, парасимпатики, було б розширення судин. Метаболічна, якщо там, наприклад, лактат накопичується і так далі. Ну, постішемічна, зрозуміло. Гостра ниркова недостатність. Смерть. На аутопсії нирки збільшені широкоблідим кірковим шаром, відміжовані від темно-червоних пірамід, відсутність ядер і тубулорексис. Це все говорить про некронефроз. Скарги на біль, обмеження рухів в колінних суглобах. Який з протизапальних препаратів призначати, враховуючи в анамнезі хронічний гастродеоденіт, це целекоксиб. Вже було в минулих. У хворого жовтучні шкіри, склер і слизових оболонок. В плазмі підвищений рівень загального білірубіну, в калію, стеркобіліну, в сечі уробіліну. Це є гомолітична. У плазмі здорової людини декілька десятків білків. При захворюванні з'являються нові білки, зокрема білок гострої фази. Це реактивний білок. Під час бійки виникла зупинка серця, сильний удар в верхню ділянку передньої черевної стінки, парасимпатичні безумовні рефлекси. Суворе обмеження в часі перебування на висоті понад 800 метрів над рівнем без киснових балонів, що є лімітуючим фактором. Парціальний тиск кисню в повітрі. Ми знаємо, що вгорі розріджене повітря, тобто там мало тиску взагалі кисню. У хворого з вираженим пневмосклерозом після перенесеного інфільтративного туберкульозу розвинулася недостатність. Який патогенетичний тип? Це є рестриктивний тип. Під час проведення хірургічних маніпуляцій використано новокаїн. Задишка, гіпотензія – це алергічна реакція, анафілактична. Нервовий ганглій складається з нейроцитів кулястої форми з одним відростком, який на певній відстані поділяється на аксон і дендрит. Це є псевдоуніполярна нейрон. У препараті трубчастого органу, забарвленого орсеїном, 50 товстих мембран. Орсеїн – це спеціальний барвник для еластину. Це еластичні мембрани, тобто це артерія еластичного типу, до якої відноситься аорта. Встановлено, що деякі сполуки, наприклад, токсини грибів та деякі антибіотики, можуть пригнічувати активність НК-полімерази, порушення якого процесу відбувається в клітині у випадку пригнічування цього процесу. Транскрипція. Так як РНК-полімераза буде стимулювати синтез РНК, які необхідні інформаційна РНК, яка необхідна для транскрипції. Транскрипція – це взагалі переписування інформації з ДНК на РНК. У дорослої людини системний артеріальний тиск знизився, що викликало рефлекторне звуження судин, у якому з органів звуження судин буде найменшим. Найменше звуження судин, скоріш за все, це серце. Так як серцю необхідно завжди максимально розширені судини, воно дуже активно працює, коронарні судини. На електронній мікрофотографії фрагменту власної залози шлунка представлена велика клітина неправильної кулястої форми, в цитоплазмі якої є велика кількість внутрішньоклітинних канальців і мітохондрій. Отже, власна залоза шлунка.
У неї багато канальців і мітохондрій. Це є паріетальна залоза, яка синтезує хлоридну кислоту, хлоридну водневу кислоту. І для цього їй потрібна велика кількість АТФ, так як вона буде, ну і мітохондрії, звичайно, так як вона буде активно брати собі водню протони і синтезувати цю кислоту. Отже, паріетальна. При аналізі крові у спортсмена еритроцити норма, гемоглобін високий, лейкоцити 7 на 10 у 5, нейтрофільні лейкоцити 64%, базофіли 0,5, еозинофіли 0,5, мієлоцити 8 і лімфоцити 27%. Такі показники свідчать про стимуляцію перш за все. Ну, згадаємо, що це спортсмен, а також, що у нього досить великі значення гемоглобіну і еритроцитів. Тобто це еритропоез. Хворий помер від наростаючої легенево-серцевої недостатності. При гістологічному дослідженні виявлено дифузне ураження легенів з інтерстиціальним набріком, інфільтрацією інтерстиціальної тканини лімфоцитами, макрофагами, плазмоцитами, пневмофіброз і панецинарна емфізема. Цей тест вже був, це фіброзуючий альвеоліт. Всі ці зміни характерні саме для нього. У людини з нападом бронхоспазму необхідно зменшити вплив лукаючого нерва на гладеньку мускулатуру бронхів. Які мембранні циторецептори заблокувати для цього? Мускулатура бронхів, у мускулатурі бронхів є М-холінорецептори, які чутливі до впливу блукаючого нерва, а так як блукаючий нерв несе парасимпатичну інервацію, то медіатор там ацетилхолін і М-холінорецептори. У хворого виявлена виразка шлунка. При бактеріологічному дослідженні біоптату, отриманого з ушкодженої ділянки шлунка, на п'ятий день на шоколадному агарі виросли дрібні колонії грам-негативних оксидоредуктазо-позитивних звивистих бактерій, який найбільш вірогідний збудник. Ну, по-перше, згадаємо, що взагалі у пацієнта є виразка шлунка. На шоколадному агарі оксидоредуктазо-позитивні звивисті бактерії – це Helicobacter pylori, які, в принципі, і є головним етіологічним фактором виразки шлунка. Виділяють декілька груп молекулярних механізмів, які мають важливе значення в патогенезі ушкодження клітин, що сприяє розвитку патології. Які процеси забезпечують протеїнові механізми ушкодження? Протеїнові механізми ушкодження, взагалі протеїни – це білки, а білки – це ферменти. Тобто це, скоріш за все, пригнічення ферментів. Ліпіди – це інше, фосфоліпази – це також інше, розтягнення осмотичне, розтягнення також, ацидоз, ну, не підходить. У пацієнта діагностовано компресійний перелом поперекового хребця. При цьому збільшилась кривизна лордозу поперекового відділу, ушкодження якої зв'язки може супроводжуватись така зміна кривизни. Лордоз – це вигин уперед. Є взагалі, якщо дивитись на хребет збоку, ми можемо побачити шийний лордоз, грудний кіфоз і поперековий кіфоз. Лордоз, вибачаюсь. Отже, це лордоз, це вперед. Вперед вигін. А спереду, вибачаюсь. Так, ще раз. Лордоз. Ні. Спереду проходить передня поздовжня, така собі зв'язка, яка утримує цей спереду від тіл хребців, утримує їх якби значне виштовхування вперед. Ззаду є задня, така ж поздовжня зв'язка, і міжостиста, це міжостистими відростками, жовта між дугами хребців, дуги, і задня поздовжня, передня поздовжня, ну, кубово-поперекова, вона знаходиться в основному в цій ділянці. Отже, якщо лордоз, зміна вперед, викривлення, то це передня поздовжня зв'язка. При розтині тіла померлого 49 років, який хворів на пропозну пневмонію і помер від пневмококового сепсису, в лівій порожнині містилась каламутна рідина зеленувато-жовтого кольору, тобто це гній, листки плеври тьмяні, повнокровні. Скупчення гною у плеврі називається емпіємою, безпосередньо у плевральному цьому мішечку. Між вісцеральною і паріетальною плеврою. У чоловіка під час тривалого бігу гостра серцева недостатність. Які зміни іонного складу спостерігаються у серцевому м'язі при цьому стані? Тривалий біг, гостра серцева недостатність. Тобто у пацієнта буде зменшення у клітинах міокарда, іонів натрію і кальцію. Накопичення в клітинах міокарда, іонів натрію і кальцію.
У дитини, що часто хворіє на ангіни і фарингіти, відзначаються збільшення лімфовузлів і селезінки. Зовнішній вигляд характеризується пастозністю, блідістю, м'язова тканина розвинена слабко. У крові лімфоцитоз. Як називається такий вид діатезу? Це лімфатико-гіпопластичний вид. Перехід з горизонтального положення у вертикальне, рефлекторна пресорна реакція. Обов'язковий компонент – це системне звуження венозних судин ємності. Дитині після аналізу імунограми встановили діагноз первинний імунодефіцит гуморальної ланки імунітету, яка з причин призведе до первинного імунодефіциту. Первинний імунодефіцит виникає внаслідок різних спадкових, скоріш за все, порушень в імунній системі. Так. У життєвому циклі клітини відбувається процес самоподвоєння ДНК. В результаті однохроматидні стають двохроматидними хромосоми. У який період? У синтетичний період. Через 2 доби після пологів у жінки розвинулась клініка шоку з ДВЗ-синдромом, внаслідок чого померла. Гнійний ендоміометрит, регіональний лімфангіт-лімфаденіт, гнійний тромбофлебіт, дистрофічні зміни і проміжне запалення. Це є сепсис. Інозил. Три фосфати в тканинах організму утворюються в результаті гідролізу таких ось сполук, ви самі прочитаєте, і відіграють роль вторинних посередників. Їх вплив в крові спрямований на вивільнення іонів кальцію із клітинних депот. Потрібно просто запам'ятати, що інозил-трифосфати – це кальцій. Хворому на ішемічну хворобу з аритмією препарат, який переважно блокує калієві канали, суттєво подовжує потенціал дії. Це є серцевий глікозид. Корглікон, скоріше все. Аміодерон. Для лікування хронічної серцевої недостатності хворий приймає дигоксин, який діуретичний засіб збільшить токсичність дигоксину за рахунок посиленого виведення з організму іонів калію. Гідрохлортіазид – тіазидний діуретик, який є калій не зберігаючим. Під час голодування м'язові білки розпадаються до вільних амінокислот. В який процес буде втягуватись ці сполуки за таких умов? Вільні амінокислоти будуть приходити до печінки задля глюконеогенезу. Хвора звернулася до лікаря зі скаргами на неприємні відчуття в епігастрі, нудоту, зниження апетиту. При дослідженні виявлено лямблії. Який препарат призначити? Метронідазол. До гінеколога жінка з приводу безпліддя, при обстеженні недорозвинений яд яєчники, матка, нерегулярний менструальний цикл. При дослідженні статевого хроматину 2 тільця бара. 2 тільця бара, тобто знову ж таки одне тільце бара. Або барабанова паличка – це те саме, коли є 2Х і плюс кожне наступне тільце, коли додається ще один Х. Тобто у неї трисомія по Х-хромосомі, трипло Х. До клініки дитина першого року ознаки ураження м'язів кінцівок і тулуба. Дефіцит карнітину в м'язах – біологічна основа патології. Карнітин транспортує жирні кислоти в мітохондрії. У хворого при проведенні наркозу ознаки підвищення тонусу парасимпатичної нервової системи, гіперсалівація, ларингоспазм, введенням якого препарату попередити небажані ефекти можна було. Наркоз – ознака підвищення тонусу парасимпатики, парасимпатична нервова система, блокує рецептори до парасимпатичної нервової системи, тобто М-холіноблокатор, це атропін. Знову ж таки, парасимпатична нервова система – це є ацетилхолін-медіатор, а до цього медіатору будуть М-холінорецептори чутливі. Після тривалого навантаження під час заняття фізичної культури розвинулася м'язова крепатура. Причина – накопичення молочної кислоти. Утворилась після активації гліколізу. Анаеробний гліколіз, але взагалі просто гліколіз, можна сказати. Лікар після звичайного вдиху максимально глибокий видих, скорочення яких з наведених м'язів бере участь в цьому випадку. В нормі беруть участь діафрагма, зовнішні міжреберні м'язи, тому додається при там сильно такому глибокому видиху м'язи живота, які, ну, в принципі, ви можете самі це відтворити і зрозумієте, що у вас м'язи живота підключаться. На електронній мікрофотографії науковець виявив структуру, утворену 8 молекулами білків гістонів і ділянкою молекули ДНК, яка робить оберти навколо них. Яку структуру виявив дослідник? У ці білки гістони, які будуть, ну, скажімо так, оплітати, навколо яких буде оплітатись ДНК, це є начебто, як на мене, хроматида. Нуклеосома. Добре.
У хворого з масивними опіками розвинулась гостра недостатність нирок, що характеризується значним швидким зменшенням швидкості клубочкової фільтрації. Який механізм її розвитку? Масивні опіки – це, знову ж таки, плазморея, тобто вихід рідкої частини крові з русла і зниження артеріального тиску внаслідок цього, зменшення об'єму циркулюючої крові. І це буде зменшення ниркового кровотоку. Зменшення клубочкової, ушкодження клубочкового фільтра не підходить, функціонуючих нефронів також, тиску – ні, і емболія також. У фекаліях трирічної дитини сильно вираженої діареї, яка хворіє 3 дні, за методом імунної електронної мікроскопії, віруси з двошаровим капсидом і псевдооболонкою, які нагадують дрібні коліщатка зі спицями. Які віруси? Сильно виражена діарея – це, скоріш за все, ротавіруси. Так. Ну і запам'ятаємо, що ротавіруси – це є дрібні коліщатка зі спицями. Така собі, такі собі ключові слова. У хворого з лихоманкою і висипкою на шкірі після обстеження за допомогою серологічних реакцій діагноз фасціоліоз. Було встановлено, що хворий заразився шляхом споживання сирої води з річки. Яка стадія? Я собі проводила такий російськомовний дещо асоціацію. Тобто фасціоліоз – це дуже болісно для м'язів і так далі. І коли людина заражається, це для неї ад, тобто пекло. Ну і саме адолескарії – це є інвазивна стадія для людини. У хворого з високим титром антинуклеарних антитіл смерть настала від наростаючої ниркової недостатності. Виявлений мезангіопроліферативний гломерулонефрит, абактеріальний бородавчастий ендокардит, періартеріальний цибулинний склероз в шкірі, продуктивний проліферативний васкуліт. У неї були антинуклеарні антитіла. Нефротичний синдром тут точно не підходить. Мезангіопроліферативний ендокардит, везінці періартеріальний цибулинний склероз, продуктивний проліферативний васкуліт. Ну, скажу чесно, я не дуже знаю, що це тут знаходиться таке. Нехай буде ревматизм. Ні, червоний, системний червоний вовчак. Бачите, скільки для нього характерно різних проявів. При харчовому отруєнні культура анаеробних грампозитивних спороутворюючих паличок. Не для якого відноситься виділений збудник. Грампозитивні, анаеробні і спороутворюючі. Escherichia coli vibrio парагемолітікус, це я навіть не можу прочитати, Proteus vulgaris, Clostridium perfringens, грампозитивні, це Clostridium perfringens. Ну, Escherichia coli, в принципі, також не підходить, це взагалі негативно. Так. У тварини збільшений тонус м'язів розгиначів. Наслідок посиленої передачі, це вже було у нас, вести було спінальні. Помер від гострої коронарної недостатності, відзначалась припухлість, деформація і біль колінних суглобів. Гіперемія оболонок, так, які найбільш вірогідні ділянки синовіальної оболонки і визначаються організований фібрин, суглобові рідині в вигляді рисових зерен. Коронарна недостатність, гостра коронарна недостатність. Ревматоїдний артрит. Ну, для нього характерні різні також міокардити ревматоїдні. А також запам'ятаємо все ж таки, що деформовані суглоби, гіперемія множинні переваскулярні запальні інфільтрати з лімфоцитів, скупчення організованого фібрину вкриває ділянки синовіальної оболонки і у суглобовій рідині у вигляді рісових зерен. Це ревматоїдний артрит. До відділення нейрохірургії було доставлено чоловіка з втратою слуху внаслідок травми голови, порушення якої частки кори. Це є скронева звивина. Вагітній жінці під час встановлення на облік у жіночу консультацію проведено клінічне обстеження, виявлені імуноглобуліни М до вірусу краснухи. Про що свідчить такий результат? Імуноглобуліни М – це зараження жінки. Первинне зараження. Чому? Ну, тому що імуноглобулін М взагалі це гострий процес. Як собі можна це асоціювати? Я трохи по-дурному це все асоціювала собі, що М це мама, а мама це щось близьке. Тобто контакт з антигеном був ось нещодавно, близько. І якось так я собі це асоціювала. А імуноглобулін G – це вже хронічний процес.
Ну, імуноглобулін є, якщо ми вже згадали, так, то це вже анафілактична реакція. Алергічна. Ну і взагалі для алергії характерна. Хворий, що страждав на туберкульоз, помер від прогресуючої легенево-серцевої недостатності. На розтині в ділянці верхівки порожнина, яка сполучається з просвітом сегментарного бронха. Стінки покриті сернистими масами, тобто це кавернозний туберкульоз. Ми можемо побачити каверну, це є та сама порожнина. До бактеріологічної лабораторії блювотні маси, підозра на холеру. Приготовлений препарат висяча капля, який метод мікроскопії для виявлення збудника його рухливості. По його рухливості. Фазово-контрастна мікроскопія. У хворого на ентеріт, що супроводжується значною діареєю, спостерігається зменшення кількості води у позаклітинному просторі, збільшення її всередині клітин і зменшення осмолярності крові, як називається порушення водно-електролітного обміну. Діарея. Зменшення, ну, взагалі, діарея – це виведення води, яка досить, якби, поза судинами виводиться і яка є гіпоосмолярною до судин. Тому що, якщо ви скуштуєте, наприклад, 0,9% розчин натрію, хлориду, то це все ж таки буде досить солонуватий на смак. А якщо ви там діарея у вас і так далі, то, по-перше, там виводяться ще й бікарбонати, які є лужними. Тобто гіпоосмолярними, особливо до нашої плазми крові. Окрім цього, виводиться велика кількість води, тобто це точно не гіпергідратація. Це гіпогідратація, і вона є гіпоосмолярною. При огляді 6-місячної дитини лікар виявив незакрите заднє тім'ячко, в якому віці воно закривається при нормальному розвитку дитини. Заднє тім'ячко або мале тім'ячко закривається до 3 місяців. У новонародженої дитини спостерігається зниження інтенсивності смоктання, блювання, гіпотонія, підвищення концентрації цитруліну, і який процес бере участь в цьому, орнітиновий цикл. При обстеженні в клініці чоловіка діагностували гостру променеву хворобу. Встановлено різке зниження вмісту серотоніну у тромбоцитах. Порушення метаболізму якої речовини – причина зниження тромбоцитарного серотоніну. Гостра променева хвороба, серотонін в тромбоцитах – це 5-окситриптофан. З нього утворюється серотонін. У хворого дитини, хворий, затримка розумового розвитку, збільшення печінки, погіршення зору, галактозу 1-фосфатерлам. Так, галактоземія, все зрозуміло. В умовному експерименті інгібовано розвиток клітин мезенхіми, порушення розвитку якої м'язової тканини, при цьому спостерігається гладка м'язова тканина. На гістологічному препараті паренхіма представлена лімфоїдною тканиною, утворює лімфатичні вузлики, розташовані дифузно, місять центральну артерію, це селезінка. У потерпілого з травмою голови у скроневій ділянці епідуральна гематома, яка артерія пошкоджена. Епідуральна гематома, тобто під твердою оболонкою мозку, між твердою оболонкою мозку і м'якою оболонкою мозку. Тобто це оболонкова артерія, але вона є у скроневій ділянці, а скроневу ділянку у нас кров постачає середня. І оболонку, ну, взагалі скроневу ділянку мозку безпосередньо середня мозкова артерія, а оболонку середня оболонкова, тому буде середня оболонкова. У дитини затримка фізичного розумового розвитку, глибокі порушення з боку сполучної тканини внутрішніх органів, кератан-сульфати, обмін яких речовин порушений, глікоза-аміноглікани. Видалення зуба у пацієнта це з хронічним персистуючим гепатитом ускладнилося тривалою кровотечею. Причина. Гепатит – це запалення печінки, в якій в нормі має утворюватись фібриноген. Це білок, який… Дмітрі на утворення фібриногену, посилення фібринолю, зменшення утворення тромбіну. Тоді зменшення утворення фібрину, білку. Ілі утворення тромбопластину. Ні, це збільшення. Ну, тут взагалі не може бути збільшення, так? Тому що при гепатиті зменшуються всі функції. І посилення фібринолізу також. Тому тут, скоріш за все, фібрин. Або тромбін. Ні, тромбін – ні. Фібрин. Ні, тромбін! От бляха. Ну, добре. У жінки під час гаметогенезу в майозі не розійшлись до протилежних полюсів клітини хромосоми. Яйцеклітина запліднена нормальним сперматозоїдом. Яке хромосомне захворювання може бути у дитини?
Це може бути синдром Шашевського-Тернера. Ну, Дауна – це все аутосомно, аутосомні хвороби, тобто 21+, Едвардса – 18+, хромосома Патау – 13+, синдром котячого крику – взагалі делеція. А ось синдром Шашевського-Тернера – це XXY, наприклад, коли у неї безпосередньо статеві хромосоми не розійшлись. Тобто у неї XX плюс Y буде така ось собі дичинка. Хворі для лікування алергічного хеліту призначили лоратадин. Механізм дії – це блокада H1 гістамінових рецепторів. Після апендектомії – антибіотик цефалоспорин, порушення якого процесу основи протимікробної активності цієї групи. Цефалоспорин і цефалоспорини, вони порушують синтез нуклеїнових кислот, утворення мікробної тінки. Добрі. Що сьогодні прямо багато різних помилочок. За медичним показанням було проведено видалення частини однієї з структур ЦНС. В результаті розвинулась апнія, астазія, тремор, атаксія, тобто це мозочок. У хворого грип після прийому антипіретиків різко погіршився свідомість, потьмарена, знизилась температура різко, яке ускладнення, колапс. Лікар з приводу втрати здатності розрізняти смаки на корені язика, ураження нерва. Корінь язика – це язикоглотковий нерв. Яким буде скорочення м'язів верхньої кінцівки при утриманні вантажу в певному положенні – ізометричним. Жінка похилого віку госпіталізована на різкий біль, навряд ділянці правого кульшового суглоба після падіння. Стегно приведене до середини, порушені рухи, перелом якої кістки або її частини визначив лікар. Шийка стегнової кістки. Хворіє на рак лівої молочної залози, недостатність лімфатичної системи, механічна. До лікарні хворий з отруєнням ретиноном, інсектицид, мітохондріальний ланцюг, яка ділянка блокується цією речовиною, надашко ензим Q-редуктаза. Під час операції на пахвинному каналі з приводу грижі хірург пошкодив його вміст. Що саме пошкодив хірург? Фунікулюс сперматікус. Перебуває в терпітній стадії шоку внаслідок автомобільної аварії в крові лейкоцитопи, який головний механізм лейкопенії. Лейкопенії – це перерозподіл лейкоцитів в судинному руслі. Звернувся до лікаря скарги на порушення відчуття рівноваги, що з'явилось після травми, який нерв пошкоджено. А присінково-завитковий – це нерв, восьма пара, який і за слух відповідає, і також несе в собі вестибулярну інформацію. Госпіталізований з приводу тонічних судом, хворіє з народженого, волосся жорстке, нігті витончені, ламки, шкіра блюда суха, кальцій знижений, фосфор збільшений. З чим пов'язані ці зміни? Гіпопаратиреоз. Кальцій в крові знижений, парадгормон спричинює парад кальцію в крові. А якщо його мало, то в крові буде мало кальцію. Далі. Алкоголізм, алкогольний психоз, виражений психомоторне збудження, група нейролептиків, який препарат – амінозин. Пункційна біопсія печінки, клініка печінково-клітинної недостатності, вакуольна балонна дистрофія гепатоцитів, некроз окремих клітин, тільця Каунцельмена, інфільтрація, переважно лімфоцитовими макрофагами – це гострий вірусний гепатит. Тільця Каунцельмена, дистрофія, некроз, тобто все говорить про гострий вірусний гепатит. Прискорення загоєння променевої виразки, вітамінний препарат – ретинолу ацетат. Дівчина, 15 років, доставлена до лікарні запалення червоподібного відростку. Яйця гельмінта лимоноподібної форми з пробочками на полюсах. Який вид гельмінту паразитує у хворої? Анкілостома або волосоголовець. У хворого, який страждає на вугри, запальні зміни шкіри обличчя при мікроскопії матеріалу, живі членистоногі, мають витягнуту червоподібну форму, 4 пари 4 кінцівок, розміщених в середній частині тіла. Членистоногі викликають. Ну, запальні зміни обличчя – це демодекоз. Загальна слабкість, біль в горлі, утруднене ковтання, дифтерія, направив матеріал лабораторіям, так, яке диференціальне діагностичне середовище для виділення збудника дифтерії. Середовище, кровенотелеуровень, навряд чи середовище плоскі рва Левенштейна і Єссена. О, ні, кровенотелеуровень. Антисклеротичні препарати з метою профілактики лікування атеросклерозу левостатин. Левостатин – щось статика, тобто він має щось гальмувати. Тобто
Він гальмує біосинтез холестерину. У вагітної жінки на передній черевній стінці пухлиноподібне утворення, щільна консистенція з чіткими межами, побутованість диференційної сполучної тканини з переважанням колагенових волокон. Це десмоїд. Ну, а фіброма там десмоїд. Ось так. Отже, ми з вами аж 21 питання зробили помилки. Але результат непоганий. Отже, до наступної зустрічі і до розбору помилок.